На очах у свідків пошматував товариша і спокійно ліг спати. На Київщині розгорілася жорстока бійня. Чоловік накинувся на опонента і так відгамселив, що бідолаха знепритомнів. А потім душогуб наніс контрольні удари ножем. І з трупом під боком убивця спокійно проспав цілу ніч, а на ранок просто пішов у своїх дуже важливих справах. Найстрашніше, що жертву убивали при свідках. Але ніхто за безпомічного чоловіка навіть не заступився. Більше скажу, тіло могли і не знайти. Адже той, хто бачив різню, вочевидь і не думав заявляти до поліції. Цей будинок у центрі по сусідству із церквою добре знають у Переяславі, бо тут живе місцевий священик із родиною. Але днями містом поповзли страшні чутки. В хаті батюшки знайшли понівечений труп. Новина наче грім, люди у шоці, але насправді тіло 50-річного Володимира знайшли у сусідській половині будинку. Там мешкає Сергій, теж місцева знаменитість. Чоловік вже двічі сидів у тюрмі, а вдома у нього постійні гулянки. Сидів, тоді вийшов, це п'ятика кожен день. Оце ходить по городу, то сидить отут на лавиці компанії. Тому сусіди й подумали, що це Сергій відправив товариша на той світ. Але чоловік переконує, до вбивства абсолютно непричетний. Надзвичайним новинам показує кімнату, де сталася кривава бійня. Володимира господар прихистив нещодавно, бо йому ніде було ночувати. Чоловіки жили дружно, доки того фатального вечора до них не прийшов ще один знайомий – 36-річний Іван. Компанія разом випивала, а коли Сергій пішов спати, гості почали сваритися за спальне місце. Не могли вирішити, хто ж відпочиватиме на комфортному дивані. Я вирубився спати, тому диван. А той каже, я теж хочу переспати, бо я тут спав раніше. А там той вже спить, бо я і того пустив, і того. І тут у них почалась заваруха. Каже, коли Володю убивали, він так міцно спав, що нічого не чув. А коли прокинувся і побачив друга на підлозі, подумав, що той просто дрімає. Утром встав, цей тут спить. Ну, думаю, спить, да спить, а собі пішов по своїх ділах. Мабуть, тоді Сергій ще був під хмельком, бо навіть не побачив на тілі гостя криваві рани. Залишивши чоловіка у хаті, він загуляв на кілька днів, додому навіть не потикався. Тіло пролежало в хаті аж дві доби, аж доки до господаря не прийшли чергові гості. Зрозуміли, чоловік мертвий. Вони й викликали поліцію. Іван добряче віддубасив удвічі старшого суперника, а потім добив бідолаху ножем і спокійно вклався собі спати на тому самому дивані розбрату. Попередньо він наносив удари кулаками, але потім вже застосував колюче-ріжучий предмет і наносив кілька ударів в тулуб безпосередньо загиблого. Коли вранці зрозумів, що Володимир мертвий, убивця накивав п'ятами. Поліція його шукала недовго. Нелюда спіймали в сусідньому селі. За таку жорстокість не бачити Івану тепер м'яких диванів, лише нари у тюрмі.